парашутом двічі. То екстремальна дівка була, ха, палали завжди в неї вічі. А я любив буржуйське віскі, і коли мене гладять кіски. І якось в нашім Буковелі зустрів її в одній мотелі. Вона сказала kiss me, please man, kiss me. А я з пекіл лещі не дую, стою і від цього психую. Вона мені мов ломі, ломі, ще якесь там fuck me, fuck me. І я купив її соса солу. Послухай нашу ти сердючку, зразу мила бейбі, офігеєш. Лакей приніс для нас вечерю, я от буржуйки вже балдею. Забув про Галю і